уж нет конца. Друзья родные, где будут с нами петь песни славы тому отца? Друзья родные, где будут с нами петь песни славы тому отца? О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь жить. Там буду Бога я вечно славить, и в свете чудном Христу служить. Там буду Бога я вечно славить, как в бурю с моря моряк стремится, причалит гавань, чтоб отдохнуть. Так Русь я сердцем, жилище света, где дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно и советом легче нам на свете жить. Если мать еще живая, счастлив ты, что на земле. Брати та сестри, всі присутні на цьому місці. Сьогодні я хотів би з вами разом в цей вечір сказати слава нашому Господу. Великий Бог продовжив наше життя. Сьогодні дав наше серце бажання.
Ми і ви всі разом є в домі молитви. Сьогодні ми маємо похоронне служіння в нашій церкві. Відійшла вічність Кирильчук Ніна Степанівна. 56 років життя. Тому я хотів би потішити ці дві великі родини, сказати слова втіхи. Ми будемо просити Божого благословення на це служіння. Тому, дорога родина Кирильчук, Ваня, діти, Люба, Андрій, ваші дітки, Оксана, Саша, ваші дітки, Стьопа, Таня, Аня, Ванюша, хай вас Бог потішить. Хай Бог потішить велику родину Голуб. Хай Бог буде вам утіхою. Я хотів би сказати слова утіхи, які сказав свого часу Ісус Христос, коли Він прийшов у дім Марти. Марта, яка зустріла Його, Він каже до неї такі слова: «Я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити, і кожен, хто живе та вірує в мене, повік не вмре». О, дорогі мої, як це є цінні і важливі слова, в їх наше життя, в їх смисл, для тих, хто вірує в Господа, для тих, хто послідували за Господом, ми маємо велику обітницю Божу. Господь сказав: «Де я, там і слуга мій буде». Тому, браття і сестри, друзі дорогі, апостол Павло каже в посланні до римлян, каже: «Бо чи живемо ми, живемо для Господа, і чи вмираємо ми, вмираємо для Господа, і чи живемо, чи помираємо, ми є Господні. Блаженна людина, яка своє життя віддала для Господа». Для такої людини Бог приготовив великі обітування Божі. Браття і сестри, і тому Ісус Христос, коли Він був на цій землі, Він сказав такі слова, які хотів би я сьогодні потішити родину і підкріпити кожного з нас, де Ісус Христос сказав, каже такі слова, Євангеліє від Івана в 14 розділі: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого осель багато, а коли б то не так, то я сказав би, я піду і приготую місце для вас, і коли я піду і приготую вам місце, я прийду і знову візьму вас до себе, щоб де я, там були й ви». Да, нелегке життя проходило в останні часи сестри Ніни, багато хвороб, багато переживань. Але я знаю, дорогі мої, ми віримо в Слово Боже. Господь для тих, хто вірить в Нього, послідували за Ним, приготовив дещо краще, і тому блаженна людина, яка в своєму житті надію покладає на Господа. Тому хай Бог потішить вас, дорогі дві родини. Я знаю, нелегко, коли помирає мама. Можна сказати, закінчуються молитви. Я знаю, коли свого часу померла моя мама не так давно, я це відчув. Я відчув материнські молитви. Нелегко буде дітям, але хай утішить вас Господь. Я думаю, мама ваша лишила добрий приклад. Вона вчила, вона казала любити Господа, ходити за Господом. І тому хай Бог благословить. Дорогі мої, написано Іван, об'явлення Івана Богослова: «Господь для нас приготовив набагато краще, набагато цінніше». І він каже, об'явлення Івана Богослова, 21 розділ, я читаю перші вірші і далі. «І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога,
що був приготовлений, як невіста прикрашена для чоловіка свого, і почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, він житиме з ними, вони будуть народом його, а сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю», і говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми прийшли на це місце для того, щоб віддати останню шану для тіла покійної сестри Ніни. Але наше життя продовжується на цій землі. Дорогі мої, і це є живий приклад. Всім нам прийдеться один раз померти. Померти, але Біблія каже, а потім суд. І за наше життя, як ми прожили, навіть апостол Павло пише в посланні до римлян: «Бо за кожну справу Бог приведе нас на суд». Від цього залежить, браті і сестри, як ми проживемо наше життя, яке Господь дарував для нас, як ми його проживемо, які в нас будуть вчинки, як ми будемо жити. Багато залежить від нас вічність, де і як, і з ким ми її проведемо. Тому, маючи цей час, я хотів би сьогодні звернутися до всіх нас. Да, ми готуємо всі, ми знаємо, що свого часу помремо, але не знаємо коли і не знаємо як. Коли я говорив перед цим з Іваном, з Ніною, говорили, вони готувалися, да. Ми всі готуємось, ми знаємо, що ми повинні померти, але коли це трапилося, ну воно якось, знаєте, воно ранило і моє серце, воно якось так несподівано, неждано, і думаєш: «Господи, а чого вже так зараз? А чого так зараз, дорогі мої?» І то, що наше життя, апостол Петро пише, в Біблії ми читаємо, що то наше життя, подивіться, воно як пара, яка являється на маленький відрізок часу, а потім зникає. І за цей, браті і сестри, коротенький відрізок життя нам його так потрібно провести, щоб ці слова обітниці, ці слова Біблії, які я сказав, де Ісус Христос сказав для тих, хто послідували за ним: «Де я, там і слуга мій буде». Господь приготовив для нас дещо краще, набагато краще. Іван написав, я прочитав ці слова: «Там не буде вже смутку, там не буде ні гора, ні біди, ні печаль, ні проблеми, і Бог отре сльозу з очей, останню сльозу». А на землі, як каже Екклезіаст, чоловік, людина, яка народжена від жінки, вона короткодневна і присищена печалями. Отаке наше життя. Але хай Бог благословить, браті і сестри, і утішить кожного з нас. Поки ми ще живі з вами, поки ми маємо добрий розсудок, сьогодні, браті і сестри, друзі дорогі, перегляньмо своє життя. Чи ми можемо сказати, чи живемо ми з апостолом Павлом: «Якщо я живу, то для Господа живу, і коли я помираю, я для Господа помираю». Хай Бог благословить. Ми будемо розпочинати це похоронне служіння. Будемо просити Божого благословіння, щоб Господь сьогодні послав слово братам моїм, щоб Бог сьогодні послав слово втіхи ріднім, близьким, дітям, онукам. Хай Господь потішить родину, і хай Господь скерує цим служінням, як йому до вподоби. Хай ім'я Господнє буде прославлено і в цьому служінні. А зараз станемо на ноги для молитви. О, Господь наш, во ім'я Ісуса Христа, Господи, во ім'я Голгофи, во ім'я пролитої крові, Боже, стоїмо сьогодні в домі молитви, стоїмо перед лицем Твоїм,
Армиде Лаудес, Отер Гробене Штабене, Бог Святий. О, Господи, Ти бачиш кожного з нас на цьому місці. Сьогодні, Господи, ми прийшли на це місце, знаємо, Господи, що це виконується приговор Твій, це є на це воля Твоя, Господи. Тому я прошу, Боже, благослови ці дві родини, благослови родину Киричук, Боже, благослови Івана, благослови діток, утіч їхні серця, підкріпи, Господи, я знаю цей нелегкий час, хай Дух Святий утішає, Боже, благослови їх, Боже, і це служіння, яке ми маємо перед лицем Твоїм, Боже, хай воно буде благословенно Тобою, а Ти управ, Ти використай кожного з нас, візьми в уділ уста братів, благослови Те Слово, Боже, благослови свідоцтва, псалми, хай все буде для збудови, для слави Твого святого імені. Боже, благослови це собрання, хай в цьому будеш Ти прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Займіть ваші місця, браття, сестри, зараз послухаємо псалом «Діти, маму, берегіте». Після цього псалму хоровий псалом. Після хорового група «О небо, вітчизна моя». Після групи брат Юра Некролов зачитає і проповідь скаже. І після проповіді сім'я Юри Голуба пісню заспіває «Странник». Тоді діти знову пісню заспівають, і брат Саша коротке слово. Человека нет ценней на свете, для людей, чем их родная мать. Очень берегите маму, дети, вам разлуки с ней не миновать. Дети, дети, маму берегите, ей одной не причиняйте слез. В бедах ваших не ее вините, а себя заблудши среди грез. Человека нет роднее, чем мама, когда мы рождаясь мир.
ничего еще не можем сами, она с нами от начала дней. Дети, дети, маму берегите, разве в мире что сравнится с ней? Потому и дети не грубите, любит она вас, своих детей. Даже если предадут друзья, она верный друг и нужный самый, забывать о ней родной нельзя. Дети, дети, маму берегите и старайтесь помогать во всем, и цветы в рождение день дарите, и при встрече с каждым новым днем. Берегите, помните, она у вас одна, Бога за нее благодарите, любит, очень любит вас она. Дети, дети, маму берегите, помните, она у вас одна, Бога за нее благодарите, любит, очень любит вас она. Oh,
Оселі твої в славному небі, всі скарби мої. Там і спасите небесне жити, жди свою церкву, все кроми свої. Затаєний гріх небо відкриє для погляду всіх. Пане, підкопни, суддя Божий син. Чим будь, скоро скінчиться земна твоя путь. Небо Ісусе, ми прибрав за це, і обіцяє нетлінним під це. О небо, вітчизна моя,
до тебе так клине душа. Забуду все горе і сльози мої, утре сам Спаситель мені. Поможи, щоб дійти до святої мети. Дай сили, Боже, на цій дорозі услід за тобою йти. Дай сили, Боже, на цій дорозі услід за тобою йти. Чи горе, чи радість, тримайся Христа і погляд на прав небеса. І в горі, і в болі, в молитві скажи: Ісусе, мені поможи. Поможи, щоб дійти до святої мети. Дай сили, Боже, на цій дорозі услід за тобою йти. Дай сили, Боже, на цій дорозі услід за тобою йти. Закінчиться горе і сльози і біль, Господь забере нас усіх, і в небі не будем казати тоді: Ісусе, мені поможи. Алілуя, тоді в нас полється з душі: Царю одному, Христу святому, співати ми будем тоді. Царю одному, Христу святому, співати ми будем тоді. Книга Йова, 1 глава, 21 стих, там сказано так: Господь дав, Господь і забрав, нехай ім'я Господа буде благословенне. Знаєте, брати та сестри, особливо Іван, дітки, можливо, в них багато є питань: а чому саме наша мама? А чому так рано? Ще вроді як не час, не прийшовши час, брати та сестри, лиш хіба глина може запитувати гончара: чому ти з мене такий ліпиш сосуд, а не якийсь інакший? Ми не можемо, брати і сестри, бо ми, написано, не свої, ми куплені. З нами ніхто не радився, коли ти прийдеш у цей світ, коли ти хочеш народитися. Ми просто народилися і ми жили, тому що наш Творець, наш Господь дав нам життя. Прийшов час, і Він з нами не радиться, коли кого забрати від цієї землі. Настав він час, і вона пішла. Ви знаєте, ми співаємо таку пісню: ми всі тут временні та гості, нам тут не рідна ця земля, нема тут нашої нітрості, це все чуже, чуже, друзі. Ви знаєте, можливо, ми думаємо, що оце в мене є будинок, я побудував його, і це мій будинок. Ні, це не твій будинок. Ти просто управитель там. Ви пам'ятаєте притчу про той виноградник і тих злих управителів?
Вони мали, можливо, хорошу зарплату, добре їм там жилося, просто працювали і все мали. Але ніколи їх ця думка не покидала. Треба якось заволодіти цим виноградником. І коли побачили, що йде син, підемо, вб'ємо його, і наслідство буде наше. Ви знаєте, це кажуть, вроді ті погані люди. Ну, я так подумав, кожен з нас, ми в якій-то мірі являємося тими людьми. Бог нас поставив управителями, а нам хочеться зробити це все моє. Це все для мене. Я це придбав, я це маю. Можливо, хтось має машини, хтось має хороший рахунок, і там багато грошей, у когось трішки, у когось, можливо, мільйон, може, й не один. Це не наше. Ми управителі. І Господь хоче, щоб ми були мудрими управителями. Ви знаєте, я прочитаю некролог. 6 лютого 2023 року на 57-му році неочікувано для всіх обірвалося життя ніжної дружини, турботливої мами, ласкавої бабусі, дорогої сестри Кирильчук Ніни Степанівни. Народилася Ніна 27 січня 1967 року в сім'ї Степана Миколаєвича та Катерини Михайлівни Голуб в селі Томилівка Білоцерківського району Київської області, це Україна. Ніна зі своїм братом Юрою, то є про мене мова йде, були наймолодшими у багатодітній сім'ї Степана та Катерини, в якій було 12 дітей: Анатолій, Володимир, Ольга, Дмитро, Надія, Віталій, Василь, Леонід, Олександр, Веніамін та Юрій. З ранніх років Ніна полюбила Господа і у 17-річному віці заключила заповіт з Господом. Хрещення приймала вночі, так як християн переслідували в той час. І Ніна добре пам'ятала, що таке терпіти утиски в школі та ходити на зібрання ночами. З 16 років розпочала свою трудову діяльність, працюючи в лікарні міста Біла Церква. 27 вересня 1987 року Ніна вийшла заміж за Кирильчук Івана Олександровича. Деякий час проживали вони у місті Рівне та згодом переїхали до міста Магадан, де й прожили 5 років. Там у них народилось 3 дітей – Люба, Оксана та Степан. У 1993 році сім'я Кирильчук повернулась в місто Рівне. Там у них народилось ще 2 діток – Аня та Ванюша. У 1999 році ця вже багатодітна сім'я переїхала до Сполучених Штатів Америки, в штат Вашингтон, де й проживали до теперішнього часу. По приїзду відразу приєдналися до Cornerstone Gospel Church Рівненська. В той час вона називалася якось по-другому, але ми так вирішили написати. Ніна дуже любила свою церкву, сама не пропускала служіння без причини та спонукала своїх дітей та внучат робити те ж саме. А коли до церкви вже не мала сили йти, дивилася служіння через інтернет. 6 лютого о 11 годині 40 хвилин дня зупинилося серце та й обірвалося життя дорогої дружини, мами, бабусі та сестрички. В глибокому смутку Ніна залишила любимого чоловіка, дітей, онуків та 8 братів і 2 сестри. Бо ваше життя – це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Ви знаєте, брати та сестри, для мене це звучить якось по-особливому. Я багато разів був на похоронах, і так якось думаєш, ну людина вже пожила. Обично люди вже такі, ну, пожилих хоронили, там, 70-80 років. Кажуть, о, ще коли вона народилася, вже пожила. А тут просто життя Ніни, воно пройшло якби на наших очах, і мене, і моїх братів. Ми з нею разом народилися. І як-то воно по-особливому відчувається. Я пам'ятаю, ми з нею якось не так давно розмовляли, і жартуючи, я їй говорив, ти ж пам'ятаєш, що я був джентльменом, я ж пропустив тебе вперед. А вона казала мені, а я пам'ятаю другу історію. Я кажу, яку? А ти мені, як був малим, молодим, то ти мені розказував, ти мені дуже надоїла, і я тебе випхав назовні.
Ну, ми так пожартували, отак ми народилися. Але ви знаєте, все время поруч, ми все время, все життя пройшло поруч. Ми були малими, дуже такими енергійними і дуже шкідливими. Я думаю, що якщо кожного з моїх братів спитати, або сестер, вони це підтвердять. Що ми тільки не витворяли? Були ще в дошкільному віці, і друг другу підштовхували, спонукали, і ми десь йшли, там у нас є великий ліс такий, я не знаю, мабуть, там кілометрів з 50 буде квадратних. І ми туди йшли, десь якісь гриби збирають, загубимося там, заблукаємо, нас шукають, знайдуть, ну, звісно ж, отримували ми на горіхи. Але ж не каялися, і знову проходило время, зашпори відходили, до якісь солдати приїжджають, там танки. У нас була велика танкова така полк чи частина у Білій Церкві. І кожного року танки приїжджали на учення в нашому лісі, там закопувалися. І нам треба було обов'язково йти, якесь там сало їм несли, вимінювали на якогось там ремня, або на якогось танкійського шльома. Я не розумію, для чого нам треба було. Ну, ми йшли туди. Нам це забороняли, а ми все одно йшли, і опять нас наказували, а ми опять те ж саме. То десь у кар'єрі, там в піску нори такі рили, що залазили. Якби там завалилося, то ніхто б нас там і не знайшов би. І таке ми творили. Одного разу я пам'ятаю, там була в нас річка, Рось називається, а за річкою гора. І це все було в дошкільному віці. Ми пішли туди, треба було перейти через річку, ми ж маленькі, а течія велика. Ну, там в одному місці можна було якось, то дуже було небезпечно, але ми пробралися туди, там заблукали. Вже цілий день пройшов, а ми додому не можемо знайти дорогу. Їсти хочеться, вже навіть сили немає йти. Ляжемо на землю, полежимо і оп'ять йдемо. Оп'ять пройдемо трошки, полежимо, і оп'ять йдемо. Ну, такі були, такі були. Потім прийшов час, пішли в школу. Я з Ніною сидів всіх 8 років за одною партою. А вже коли трошки підріс, я зрозумів, що можна якось спекулювати цим. Книжки не носити, вона несе портфеля такого здорового, єлі тягне його. А я тільки ручку візьму і загального зошта йду туди, А коли приходить время, що треба книжку, кажу, ложи посередині книжку. Часом вона принеси собі. Я кажу, ні, ложи. Коли не хотіла, ну, тихенько, щоб ніхто не бачив, так ліктем під бік. І вже книжка посередині лежить, тільки Ніна щось хмурніла, іноді плакала. Таке життя наше, такими були. Але пройшов час, повиростали, я пішов на роботу, купив мотоцикл. І то був дуже чудовий час. Ми їздили по окружним селам, там молодіжні зібрання були, на служіння їздили, знайомилися там з друзями. Там вже якісь женіхи, залицяльники появилися, Ніна зі мною ділилася, щось там совєтувалися. Так добре було. Потім мене забрали в армію. Мені дуже скучно було. Я думаю, що їм теж було скучно, бо небагато пройшло часу, і брат Саша мій із Ніною приїхали до мене, щоб мене перевідати. Приїхали, а я вже там був не один, там було друзі, з якими ми познайомилися, там був і Ваня, це з ним я першим познайомився. Ні, навіть Льоня Главацький, самий перший, з ким я був познайомився. І Стьопа Денисюк там був, і Петю вже Миронця тоді в те время знали, і Мішу Кравчука. І Ніна приїхала, і там вони зустрілися з Іваном. Я навіть і не знав, і не думав, але бачу, що Іван каже, що ми з нею вже листуємось, ми вже переписуємось. Потім Іван звільнився, він на півроку раніше, ніж я звільнився, і вже вони чекали мене з армії, щоб зробити весілля, і щоб я побув на весіллі. І ви знаєте, отак все життя поруч, поруч, і ми і там жили, і в Магадан не приїхали до нас, все время разом. Потім вернулися назад, ми навіть з Іваном їхали, машини гнали з Магадану, 12 тисяч кілометрів. То була дуже небезпечна така подорож. І те, ви знаєте, все время, весь час якось так поруч. І оце життя, ви знаєте, воно як партою розтворилося на наших очах. Брати та сестри, нехай благословить нас Господь, щоб нам мати те мудре серце. Бо сьогодні ми можемо вибирати, куди нам йти, що робити, а завтра не наше. Завтра можемо уже ми його не зустріти. І ви знаєте, якщо таку взяти людину, от 56 років повних прожила Ніна, і поділити, відкинуть там майже 20 років на сон,
дитинство, там на працю 10-15 років, а там дім построїть, а там сім'ю виростить, і те все відмінусувати, то там зовсім майже нічого не залишається для того, щоб примиритися з Богом, щоб послужити, щоб до церкви походити, щоб добрі діла зробити. А ви знаєте, ми якось ще знаходимо час для того, щоб десь обговорювати когось, десь з кимось, можливо, і ворогувати, десь з кимось не розмовляти. І ви знаєте, брати і сестри, Господь призиває нас до того, щоб ми були мудрими, щоб ми мали серце мудре. Написано, що мирися із тим, хто з тобою, поки ти ще на дорозі. Бо прийде час, того не зможеш зробити. Нехай благословить нас всіх Господь і дасть нам те серце мудре. Я хотів би подякувати, перш за все, брату Іванові. Ви знаєте, мені дуже приємно, що моя сестричка, вона прожила хоч невелике життя, але вони прожили в достатку. Вона прожила за ним, як за кам'яною горою. Вона, мали вони все, і в хаті, і хату, і коло хати, і транспорт. Він її ніколи не обіжав. От мене вона плакала, а от нього я не чув ні разу, щоб вона навіть жалувалася. Хай благословить його Господь. Хай потішить дітей і Любу, і Оксану, і Стьопу, і Аню, і Ванюшку. Я знаю, що вам саме болячіше. Вам саме болячіше. А також я хочу подякувати всім, хто молилися, хто переживали, хто співчували, хто несли на руках молитви цю нужду. Я хочу подякувати. То є труд. Нехай воздасть вам Господь. І хочу сказати, Господь дав, Господь і забрав. Нехай буде ім'я Його благословенне. Амінь. Ніна, вона вже пішла додому. Ми заспіваємо цю пісню. Іду додому, щоб зустрітися зі своїм батьком, зустрітися зі своєю мамою, зустрітися зі своїми друзями, а також зустрітися з тим, кому служила, кого любила все життя, з Ісусом Христом, хто постраждав за нас і кров пролив. Ми заспіваємо цю пісню. Я просто бідний, нищий странник. Я просто бедный, нищий странник, иду по жизни тьма вокруг, но нет скорбей и нет страданий в родной земле. Куда иду? Иду домой. Я просто странник, иду домой, чтоб отдыхать. Иду домой увидеть папу и всех друзей, ушедших вдаль. Здесь на земле просто странник, иду домой, чтоб отдыхать. Вот тучи надо мной сгустились, и полон путь суровый бег. Я вижу нивы золотые, земле, где горя больше нет. Иду домой увидеть маму, она сказала,
земле я просто странник, иду домой, чтоб отдыхать, иду домой увидеть маму. Она сказала, будешь ждать. Здесь на земле я просто странник, иду домой, чтоб отдыхать. Страдания кончится земное, мой узкий путь придет к концу. Я крест ложу борьбы с собою, и в небо возвращусь к Отцу. Иду домой, домой, Спаситель, кто за меня кровь проливал. На земле я просто странник, иду домой, чтоб отдыхать. Иду домой, домой, Спаситель, кто за меня кровь проливал. Здесь на земле просто странник, иду домой, чтоб отдыхать. I'm just a poor wayfaring stranger, I'm traveling through this world of woe. There is no sickness, toil, nor land to which I go. I'm going there to see my Savior. I'm going there no more to roam. I am just going over Jordan. I am just
краще молиться, пусть ее сердце будет легче биться. Сколько плодов растила каждый год для нас. Я, бабушка, знаю, это значит, люблю я вас. Детям не внукам дала, братья и сестры, сегодня печальный день. Сегодня действительно печальный день прощания с нашей сестричкой Ниной. Но вместе с вами я хочу сказать слава нашему Господу. Вы знаете, сегодня мы можем понимать слова Иисуса Христа как-то более ближе и понятнее. Он говорит: «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога, и у меня веруйте». Здесь не сказано, в каких обстоятельствах, при каких условиях мы должны веровать Господа, мы должны последовать за Ним, мы должны прославлять Его святое имя. Приходят очень трудные дни. И сегодня мне очень трудно говорить о моей сестре Нине, как о человеке, о котором уже говорят в прошедшем. Она прошла земной путь,
И ее путь уже завершился, братья и сестры. И сегодня, как бы не горько это было для меня, но это действительно факт. Нину, мою меньшую сестру, и Юру, мы их просто не можем отделить друг от друга. Это самые наши меньшие. И я помню, наверное, из первых дней ее жизни, когда я еще совсем маленький пришел, а мама говорит, иди покажу тебе что-то. Открываю дверь, а там лежит колясочки, два таких маленьких и живых комочка. Это первое, что я запомнил. А мой меньший брат Веня, который берет перед ними, прибежал, и это было его место. Он попытался вскарабкаться, смотрит, а там уже занято, некуда. Это просто надо было видеть. Семья была многодетная. И, конечно, трудно было нашим родителям, весьма трудно. Но мы все-таки жили и росли дружной семьей. Сегодня все пересказать или вспомнить, наверное, не хватит ни времени, ну, может быть, у кого-то и терпения тоже не хватит. Но я хочу сказать, что мы жили, и как-то это все было неразрывно между нами и ими. Я хочу сказать, было время, когда мы взрослели, когда я жил уже с моей тетей Аней, она была слепая, и я уходил от нее в армию. Я стал жить с нею после того, как моя бабушка Настя умерла, наша бабушка. И я ушел, и я хорошо запомнил одно. Каждую неделю мне приходило письмо. Тетя Аня оставалась жить с Ниной, она была и ночевала у нее, и всегда раз или два в неделю приходило письмо. Кто не был в армии, тот не знает цену этим письмам. Но я хорошо помню, действительно, ее жертвенность и то, как она старалась и любила меня. Я пришел с армии, уже потом мы Юру, Веню провожали в армию, и мы были очень близко. Было время, когда она вместе со мною работала на одном заводе. Мы шли туда на электричке, потом назад домой с работы. Мы ходили, и она, наверное, был один из лучших советчиков. Я был ее советчик. Если надо, я ее воспитывал, действительно. Я говорил, это неправильно. Но никогда такого не было, чтобы она игнорировала мои советы. Она обязательно делала какие-то выводы и никогда на меня не обижалась, серьезно. Она понимала, и мы жили. Это было до того момента, когда она вышла замуж. Потом наши пути как-то уже начали расходиться. Они жили ровно, я еще продолжал в селе жить. Потом они уехали в Магадан. Я хочу сказать, сегодня мы вспоминаем, и все не вспомнишь, но я помню только одно, ее стремление, и как она стремилась и ценила своей семьей, как она любила своего мужа, как она очень сильно переживала за своих детей. Приходилось ей, конечно, переживать, и очень много. Но она это делала безропотно. Я знаю одно, что она старалась, чтобы действительно для семьи все было самое лучшее. Я хочу сказать, сегодня мы выражаем соболезнования всему нашему родству, но особенно, конечно, самое тяжело – это Ване. Это тяжело всем – и Любе, и Оксане, и Ане, и Степе, и Ване. Ну, конечно, их супругам. И я хочу сказать, что Бог есть наше утешение. Только одно могу сказать. Иисус Христос говорил такие слова, которые будут утешением нам всегда. Он сказал, чтобы веровали Его словам. Он говорит, истинно, истинно говорю вам, наступает время, когда все, находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божьего, и услышавшие оживут. Вы помните слова некоторых людей, которые приходили к Иисусу, и говорит ему сотник примерно, я приду и исцелю твоего слугу, а он говорит, я подвластный человек, и мои приказы исполняются немедленно. Я сказал воину, он идет делает, скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. И действительно, слово произносил Иисус, и все совершалось. Сегодня мы говорим о том, что он сказал, услышать голос
Сына Божьего. Три момента в Священном Писании сегодня подчеркивает, когда Он говорил слова к умершим. Дочь Иаира, сын вдове Наинской, Лазарь. Три разных случая. Смерть наступила только что. Смерть наступила, прошло какое-то время. И смерть пришла, когда уже началось разложение тела. И что бы там и как бы там ни было, но было произнесено сильное слово Иисуса Христа. И результат был одинаковый для всех. Мертвый встал, мертвый воскрес. Истинно говорю вам, говорит Иисус, наступает время, когда все находящиеся в гробах услышат голос Сына Божьего, и услышавшие оживут. Сегодня мы провожаем последний путь всей земли нашу сестру Нину. Мы понимаем, что на этой земле нам, наверное, уже не придется встретиться, но у престола Господа мы можем встретиться. Если наше упование, если наше хождение пред Господом будет таково, чтобы мы удостоились услышать голос Сына Божия и войти в жизнь с Ним. И да поможет нам в этом Господь, и будет это утешением для нашей жизни. Аминь. Аминь. Продолжение нашего траурного служения. Сестра Зоя Главацкая споет песнь для утешения родных. Затем группа сестер «Вечный край, таинственный и далекий». Брат Вася поделится коротким словом. Затем семья Галяка споют. И песня «Я в Божьих руках». После всего брат Виктор, короткое слово. Дорога сумуюча родина, дорогий брат Іван, ваші дітки, прийміть співчуття від нашої сім'ї. Був час, коли ми зустрічалися, був час, коли ви були в домі нашому, коли ви нас підтримували своїми молитвами. А сьогодні ми прийшли поплакати з вами. Але, друзі, одне хочу вам сказати, що той, хто провів вашу маму, твою дружину, вашу сестру до цього часу, той, хто підкріпляв її, той, хто давав сили, він не залишить вас. Тримайтеся Господа, і хай його руки святі проведуть вас до тої зустрічі, коли ми будемо навіки разом. Хай Бог благословить вас. Я йду до мети, будь ласка. Слабію, і здається, що вже не під силу йти, та в душі ще надія жевріє, жевріє, і приходять слова із писання мені. Я все зможу втім, хто мене підкріпляє. Я все зможу втім, хто мене утішає. Я все зможу втім, хто мене піднімає. Я все зможу Христі однім. Я все зможу втім, хто мене підкріпляє. Я все зможу втім, хто мене утішає. Я все зможу втім, хто мене піднімає. Я все зможу Христі одні. Я дійду до мети і отримаю вічність.
і побачусь із тим, хто мене підкріпляв. Не дам місця журбі і тривожним злим вістям, бо мій Бог у житті мене не залишав. Я все зможу тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу втім, хто мене утішає. Я все зможу втім, хто мене піднімає. Я все зможу в Христі одні. Хто мене підкріпляє, я все зможу втім, хто мене утішає, я все зможу втім, хто мене піднімає, я все зможу в Христі однім, я все зможу в Христі. Thank you.
Дорогие друзья, я извиняюсь, буду говорить по-русски. Спасибо вам, что пришли все, друзья в Господе. Спасибо вам, что пришли на это собрание плача. Здесь плачут люди. Плачут родные, плачут близкие. Плачу и я. Это моя сестра, родная моя сестра. На 8 лет моложе меня. Я очень любил Юру, когда он был маленьким. Я очень любил Нину. Это мы младшенькие были. Выросли. Пришло время. Я пошел в армию, пошел на север. Воркута, тяжелые испытания. Ветры безбожие дули очень сильно. Бог дал силы. Вернулся домой. Нина, моя сестра, она была как раз такая. Выросла цветущая, красивая. Я подошел к ней, обнял ее. Я помню, как сейчас замирало сердце от любви. От любви горячей, настоящей, родственной любви. И вот пришло время, внезапно оборвалась жизнь. Я не буду рассказывать историю, потому что вы уже ее частично знаете. Я потом опять уехал на север, потому что я привык там. И так мои 22 года жизни... И тяжелый север, 60 мороза, 65 мороза. Туда приехали они позже, уже с Ваней, уже было трое деток. Я с 77 года уже на севере и до самой Америки. Там жил, служил Богу, там нес служение. И в Америке потом встретились, и вот... Вдруг внезапно вот такая новость. Не стало моей родной сестрички. Нету. Отправилась там где-то. Небо, как шатер раскинуто над нами, как тонкая ткань. И туда уходят люди один за другим от земли. И мы не видим их. Но там тоже жизнь есть настоящая. Туда взошел Христос, который победил смерть и ад. Слава нашему Господу! Первый человек перстный. То есть из земли, из праха. Пыль, грязь, как хотите назовем.
Но создал его Бог человека из праха земного. А потом, как бы наклонившись или как, но он вдохнул в него вот эту великую ценность, дух жизни, душу живую, бессмертную. И пока этот дух жизни живет в человеке, он двигается, он делает что-то, но приходит время, покидает это тело дух, и вот оно уже лежит. Я смотрю на свою сестру, да, попробовал холодное тело, нету тепла в руках. Чего попробовал, тоже холодное. Нету там духа жизни, она уже ушла, ушла туда. И мы ее не можем видеть, закрыло небо нас. Но придет время, увидимся, дорогие друзья. Потому что мы все туда пойдем, это путь наш земной. Возвесь голос, возвещай, что возвещать? Жизнь человека – это трава. Цветок полевой, сегодня цветет, завтра посечен, нету. Увял, вот такая наша земная жизнь. Но второй Господь с неба, слава нашему Господу. Перед мной вот братья говорили, что да, Христос воскрешал, и они потом тоже умерли. Но Христос, когда воскрес, это первенец из умерших, уже смерть над ним не имела власти. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Господу. Воскрес из мертвых, победил смерть, победил ад. И вот все мы, верующие в Господа, имеем упование. И будет пусть твердым наше упование. Дорогие друзья, мы Господу нужны на земле, мы Господу нужны и в небе. Слава нашему Господу! Он любит нас. Больше, чем мы друг друга, больше, чем мать детей. Бог может утешить. Бог может этих оставшихся детей, которые сейчас дома, будет им все напоминать. И одежда. И не наварит больше мать вкусного борща ни детям, ни внукам. И не будет той, которая бы склонялась и молилась о вас. Уже нету. Уже ее время закончилось. Ваня придет домой и в одежде услышит много Нины. Он вовыем. Во всем ее увидит. Ему будет скорбно еще долго. Он будет еще много плакать. Она ушла. Дорогие друзья, хочу сказать всем слово утешения немножко. Буквально немножко. Я не знаю, сколько у меня есть минут. Дадите знать, если я задержу. Чуть-чуть, я чуть-чуть буквально. Смотрите. Я хотел как бы зайти. Вот это пятая глава. Древняя очень история. Енох ходил перед Богом. 65 лет прожил. Вот почти как мой возраст сейчас. Мне 64. И родил только первенца. Мафусала. И Иаред родил Еноха. И вот Енох, хороший человек, да? Праведный пред Богом. Мы читаем в послании к евреям, 11 глава, 5 стих. Ходил пред Богом, не стал его, Бог взял его. Но прежде своего переселения он получил свидетельство, какое, что угодил Богу. Угодил Богу. И в Иуде мы читаем, что он был пророк Божий. И вот вдруг не стало его. Отец его еще жил после него 400 лет. Его сын Мафусал больше всех прожил 969 лет. Дорогие друзья, но я захожу как в старое кладбище. Вот читая пятую главу, открываю, я как в старое кладбище захожу. Древнее кладбище. Жили, умерли, все равно умерли. Почти 1000 лет прожил, больше всех Мафусал, но тоже умер. А вот Енох ходил пред Богом. Бог взял его живым на небо. Слава нашему Господу! У нас есть радость, что мы, если доживем, не умрем. Вдруг в мгновение ока. Вот так. Раз. Мертвые воскреснут прежние, а мы изменимся. И встретимся с Господом на воздухе. Но для этого что нужно жить? Что нужно делать? Нужно жить хорошей, праведной жизнью. У Михея, 6 глава, 8 стих, я его прочитаю. Это последний мой стих, который я хочу сегодня оставить для всех в память.
Михея, собственно говоря. Потерял немножко. Ага. Смотрите, 6-8 легко запоминается. «О человек, сказано тебе, что добро и чего требует от тебя Господь. Действовать справедливо, любить дела милосердия и смиренно-мудро ходить пред Богом твоим». Веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и дом твой. Аминь. Я иду по земной тропе, время вышло. Очень быстро кончается день, очень быстро. Рядом смерть в ожидании минут подходящих. А из глаз моих слезы текут, слезы счастья. Я на Божью чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на веса стрелку движет. Небеса, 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 я увижу. На земле меня ждет лишь земля, телу тленье. А на небе меня ждет спасенье. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя. Душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть ты можешь забрать только, брат, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту твой шакал. Давно ты Иисусу Христу проиграла. Поднимаю я к небу глаза без печали, вижу верой спасенных святых в вечной славе. Весь мой прожитый грешный удел мне простился, ведь я главное с Богом успел примириться. Смерть ты можешь забрать только, брат, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен.
проносится сквозь темноту твой шакал. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на веса стрелку движет. Небеса, небеса, небеса я увижу. Небеса, небеса, небеса я увижу. Песня «Я в Божьих руках» и брат Виктор. Слава Богу, брати і сестри. Казалось би, може, дивно, що в такий момент багато хто може подумати і сказати, такий біді кажуть, слава Богу, брати і сестри. Ми повинні розуміти, наскільки важливо нам прославляти нашого Господа, адже написано, за все дякуйте Богу. Ми повинні пам'ятати, що Бог полюбив нас, і це саме дороге, що ми маємо в нашому житті. Бог дає життя, Бог його і віднімає. Коли хто може сказати так, що так зарані йшла сестра наша? Бог, Ісус Христос, є садовник, а ми – квітки в його саду. І він не питається, кому, яку квітку йому зірвати. Понадобилась квітка, він взяв її, зірвав. Брати і сестри, це є дуже дорого для нас. І знову ж таки, коли ми розуміємо, що є написано, я просто буду говорити важливі речі, хоч вони прості, але вони важливі в нашому житті. От. Я хотів би сказати, що є написано, хто почитає батьків, той довговічний на землі. Казалось би, що тут парадокс виходить. Но ми повинні пам'ятати, що апостол каже, хто сподобиться перешагнути порог смерті, то набагато краще для тої людини. Якщо дійсно людину постигла біда, їй тяжко, і Бог бачить, що для неї краще буде перейти до вічності, і ми повинні це сприйняти як должне. І ми повинні прославити нашого Господа. Через що я кажу, слава Богу. Бог дає нам втіху кожному із нас. І ми повинні дорожити цим, що дає нам наш Господь Ісус Христос. Це є дуже важливо, ходити путями Господа нашого Ісуса Христа, довірятись Йому. Ми всі пізнали нашого Господа, і ми віримо нашому Господу, що буде зустріч з нашою сестрою. Я також брат її, один з трохи старших братів. І сьогодні я хочу виразити співчуття сім'ї Кирильчуків, особливо чоловікові Івану Олександровичу, його дітям, його внукам. І я розумію, що нелегко їм буде поначалу, так як було і сказано. Але коли є надія на Бога, коли людина покладається на Бога, це є саме дороге. Бог допоможе здолати ці труднощі, Бог полегшить страждання,
Бог залічить рани сердечні. Але те, що ми маємо надію на нашого Господа, що ми будемо з ними навіки, назавжди, вони повинні нас окриляти, вони повинні нас утішати. Та я не буду говорити, ну, так сказати, ті, чи хороші діла, чи як, що робила наша сестра. Все відкрито перед Богом. І дуже важливо, що скаже за нас Господь, брати і сестри. Я вже не для неї говорю, а для кожного з нас, щоб ми на майбутнє розуміли, що важливо, що як ми живемо перед нашим Господом, що ми саме задумалися. Тому що можна говорити, ну, за неї говорить, понятно, кожен знає, що, але дуже важливо кожному з нас позаботитися, що скаже за нас Господь. Хай Бог допоможе, щоб наші діла, наша віра, вона скеровувала наші дії для того, щоб нам бути вірними нашому Господу, щоб ім'я Господнє благословлялося і прославлялося у нашому житті. Да, були трудні часи, ми знаємо, що переживали ми ті радянські часи, були утиски, були і недостатки, можливо, у харчуванні, тому що сім'я, 12 дітей було, зараз брата одного немає, вже помер. Я думаю, що багато хто знає, може і не знає. От. А ми всі живіше, ми дякуємо Бога і просимо, щоб Бог благословив нас усіх, щоб нам у єдності стремитися до нашого Господа. Оце дуже важливо. І хай Бог благословить кожного з нас. Помните, що зустріч предстоїть кожному. Дав би тільки Бог, щоб нам залишатись вірними нашому Господу до кінця. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь. А зараз я запрошую, давайте ми піднімемося на наші ноги для загального псалму. Після загального псалму брат Микола Кравчук скаже коротку проповідь. Після нього псалом «Когда-то я войду в тот дом». Знову коротка проповідь. Вася Куксюк скаже, сім'я після проповіді «Голуб» заспіває пісню, іде прохожий по долині, і сім'я Куниця, пісня «Як злі підходять дні». І брат Саша Кальчик, проповідь. Прекрасний білий стрій, два стовпчики, будь ласка. Наповнить всі серця, бажаю бути.
Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Хоча в цей скорбний момент, який переживають родиниці, брат Володя, Господі Боже, да даруй милость Твою, ми з вами в молитві. І Дух Святий хай потішить ваші серця, вашу життя, тому що дні життя вони так скоро минають. Хай Господь допоможе укріпить скорбящих і наситить благодаттю своєю і надіждою на нашого Господа, утішителя нашого. Ми щасливий народ, тому що там вінець ожидає, вінець, славний вінець, сіяючий вінець тим, хто пройшов це життя і хто проходить і через ці скорби, страдання, хай Господь утішення буде і мир Божий. І оскільки так час досить спішить, я проповідь свою залишу в словах Євангелія. Я прочитаю місця з Писання, які Господь положив мені на серце, а ви будемо розсуждати всі разом. І тому я прошу дуже уважно вислухати Слово Боже, яке є для нас живих, яке оставшись, що наша дорога не закінчилася. Хоча в кожному, я якось говорив перед цим зібранням, для кожного проведена черта вічним Богом, і вона проведена, якої ми не знаємо. Так як приділ положив морю, отой пісок здається, нічого нема, але ж він є приділом великим хвилям бурхливим. Але наше життя в руках Ісуса, і те приносить нам щастя, нам радість велику, утішення, благословення, що наша життя в руках Христа, і ми щасливі на цій землі, що ми познали того, хто є воскресіння і життя. Первенець Христос, а потім Христовий, слава Йому, алілуя. Радость велика для нас в тому, що уходять і уйшла наша сестра, вона уйшла в цей мирний час, і сьогодні рідні, близькі, скільки церква, дом молитви не переповнений, і вони співчувають, моляться, і всі ми прийшли, щоб побачити ще раз і почути Слово Боже, що ось так життя може обірватися і не стане його, але наша життя – Христос, а смерть – приобретення. Алілуя! Слава Йому, браті і сестри! І тому слухаємо Слово Боже. Перше місце, яке я хотів прочитати, це Євангеліє від Івана, 5 розділ із 24 вірша. «Істинно, істинно, говорю вам, слушаючи Слово Моє і веруючи в пославшого Меня, имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но переходит от смерти в жизнь». Еще раз, «Истинно, истинно, говорю вам, наступает время, и настало уже, когда мертвые услышат глас Сына Божия и, услышав, оживут». Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе. И дал Ему власть производить и суд, потому что Он есть Сын Человеческий. Не дивитесь Ему, ибо наступает время, в которое все находящиеся в гробах услышат глас Сына Божия и изыдут, творившие добро воскресение жизни, а делающее зло – воскресение осуждения. Братья и сестры, чтобы нам, я думаю, что все мы стремимся до того, чтобы, почувши той голос трубы, нам подняться в воскресение жизни. Аллилуйя! Правда? Воскресение жизни! И стремится вся наша внутренность до того, и мы имеем надежду ту, что наше воскресение будет воскресение жизни. А что для того необходимо? Это как бы попередження для нас. Друге послание апостола Ивана. Читаем 8 и 9 вірш. «Наблюдайте за собою, чтобы нам не потерять того, над чем мы трудились, но чтобы получить полную награду. Всякий, приступающий учение Христово и не пребывающий в нем, не имеет Бога. Пребывающий в учении Христовом имеет и Отца, и Сына».
О, Господи, это для нас, отчим нам, щоб нам не потеряти, все життя пройти, а увенчатися в осуждение. Ні, дорогі брати і сестри, положимо серця свої у разом свій досягнути, бути в ученні Христовом, бути, а як? Апостол Павло говорить в першому посланні до Коринфян, 9 розділ, 25 вірша, говорить так. «Все подвижники воздержуються от всего, те для получения вінця тленного, а ми нетленного, аллилуйя, и потому я бегу, не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедать другим, самому не остаться недостойным». Да благословит Господь Бог и укрепит на всех в слове истины, в учении Евангелия, а вас и утешение будет Господь и Дух Святой. Мы молимся за вас, хай Бог благословит. Аминь. Когда-то я войду в тот дом, где ждут меня, где соберется за столом моя родня. Там мой Отец, там Иисус, Спаситель мой. И кто, пройдя в тернистый путь, дошел домой. Там мой Отец, там Иисус, Спаситель мой. И кто, пройдя в тернистый путь, дошел домой. О, как мне дорог этот миг уже теперь, когда предверник отворит мне дома дверь. Ношу тяжкую мою земных скорбей, сниму с плечей и положу там у дверей. И ношу тяжкую мою земных скорбей, сниму с плечей и положу там у дверей. А в доме том, где ждут меня, царит покой. Блаженство вечное, Господь, там быть с тобой. И в мире сумрачных теней я тем живу, что будет это все со мною наяву. В мире сумрачных теней я тем живу, что будет это все со мною наяву. Узкая моя всегда светла, не светит двери огонек в долине зла. Спасибо, Господи, что сам ведешь храня. Когда-то я войду в тот дом,
где ждут меня. Спасибо, Господи, что сам ведешь, храня. Когда-то я войду в тот дом, где ждут меня. Мир вам, дорогие друзья. Я хочу выразить соболезнования семье Кирильчук, а также родне Голуб в связи со смертью вашей мамы, жены, сестры. Пусть Бог даст утешение для вас. Наша жизнь, она состоит или из поздравлений, или соболезнований. И чем старше мы становимся, тем чаще мы слышим эти соболезнования. Потому что так случилось. Однажды произошло грехопадение. Жизнь, она нелегка. Она состоит из трудностей. Она состоит из страданий. И чем старше мы становимся, тем больше мы это понимаем. Поэтому, наверное, мудрый Соломон сказал, что при множестве знания много печали. Порой мы устаем от жизни и от той информации, которую мы получаем. Друзья дорогие, но не так верующие. Иоанна, Евангелие Иоанна, 16 глава, 33 стих. «В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». Аллилуйя! Иисус предупредил, что скорби будут. Жизнь, она несправедлива. И порой нам кажется, хотелось бы, чтобы было бы по-другому. Почему мама в 57 лет, 56 уходит из жизни. Кажется, это не так много. Но мне 54. Я еще не считаю себя стариком. Хотя у меня есть внуки. Но мы не можем приказывать Богу. У Бога есть свои правила. У Него есть свои сроки. И Он не советуется с нами. Он знает лучше. Я читаю Откровение Иоанна, 21 глава. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Вот скиния Бога с людьми, и Он будет обитать с ними, и они будут Его народом, и Сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с глаз их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло». И сказал сидящий на престоле: «Вот творю все новое». Наше же жительство на небесах. Откуда ожидаем мы Господа? Аллилуйя! Слава Иисусу Христу! Друзья дорогие, порой не знаешь, как сделать утешение для матери или для детей. Для жены, которая потеряла мужа, который умер и не был верующим. Как утешить? Люди задают вопрос: как я могу радоваться в небесном царстве, если я знаю, что мой сын пошел и не уверен? Знаете, что здесь утешает? Что Бог отрет слезу. Я не могу дать утешение. Но если Бог утирает слезу, то ее там не будет, скорби не будет, плача не будет. Слезу Он утрет. Слава Иисусу Христу! Но Писание говорит, следующий, седьмой стих этой главы: «Побеждающий наследует все,
и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Друзья дорогие, в особенности я обращаюсь к родственникам. Желаю вам, чтобы вы вышли, прошли через эту скорбь и дошли до конца жизни, и да сохранит вас Господь до небесного царствия. Выйдите победителями в этой жизни и войдете в Божью славу. Аллилуйя. Пусть Бог благословит вас. Аминь. Ми зараз заспіваємо пісню, яку дуже любила наша сестричка Ніна. «Іде прохожий по долині». Знаєте, напередодні, в неділю вечором, я був у неї. І не я тільки, ми з дружиною приїжджали. Вона дуже любила, коли ми приїжджаємо. Ви знаєте, людина хвора, часом їй тяжко, коли приходять багато гостей, але ми були свої, і вона дуже раділа. Ви знаєте, коли ми уходили, я пам'ятаю, ми схилились на коліна і дуже щиро помолилися Богу. І я так ще й подумав, вона така хвора, їй так важко, а вона так голосно, ревностно молиться. Ви знаєте, дуже приємно, що на такій ноті закінчилась її подорож, закінчилась її мандрівка на цій землі. На другий день вона, її вже не стало. Ми зараз заспіваємо цю пісню, яку дуже любила наша сестра Ніна. Іде захожий по долині, через ліса і болота, бо він чужий у цій країні, бо тут йому одна біда, бо він чужий у цій країні, бо тут йому одна біда. Невір'я, та він на неї не глядить. Веде його святая віра, він тут не хоче відпочити. Веде його святая віра, він тут не хоче відпочити. Життям живе гірким, ганебним шляхом, тернистим він іде. Його краю новим чудесним Господь із ангелами жде. Його краю новим чудесним Господь із ангелами жде. Його життя це не цікавий, нема принаймні тут йому. Він хоче Господа прославить, віддати вічному хвалу. Він хоче Господа прославить, віддати вічному хвалу. Не пускають, родина вслід йому кричить, що по дорозі всі ті гинуть, хто в ту країну побіжить. Що по дорозі всі ті гинуть, хто в ту країну побіжить. Держати мене та зла гріха журби. Тоді почав він уже бігти, коли вже скину кандали. Тоді почав він уже бігти, коли вже скину кандали. Небесної правди, а зараз він на чужині, і відпочив.
будем счастливы, видны стороны. И відпочити душа хоче в щасливій рідній стороні. Як злі підходять дні, до кого йти мені, кому відкрити душу свою можу, підходить близько грінь, я падаю до ні, з молитвою йду до тебе, Боже. І голосів тиші, і в серці їх душі, я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу, та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу. Нового дня з молитвою живою, з молитвою в уста закінчить хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою. І в голосі, і в душі, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу. Та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу. Та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу. Сумніву нема, відступив вже зима, коли молитви жар душі палає, з молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає. І в голосі, в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу. Та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу. Та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу. Читаю Слово Боже. Дії святих апостолів, 17 розділ, 24 вірша. Бог, сотворивший мир, і все, что в нем,
Он, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет и не требуя служения рук человеческих, как бы имеющий в чем-либо нужду, сам, дая всему жизнь и дыхание, и все. От одной крови Он произвел весь род человеческий для обитания по всему лице земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания. Давайте все равно скажем, слава Богу, братья и сестры. Я разумею, що невіруючі люди, які не знають Бога, сьогодні сказали б, за що Богу слава? Тоді, коли відійшла вічність мама, дружина, сестра, та, яка є близька, яка дорога для серцю, ще молода людина. Видалі, хтось з молодих, наверное, тим, які 15-16, скаже, яка молода? Так думав я колись, коли мені було 15, а коли мені сьогодні 60, коли ще молода, мав би пожити. Буквально в неділю вечором були на похоронах, де хоронили брата, якому 93 без двох місяців. Оце вже, вроді, дійсно роки, в які людина відходить, уже преклонні роки в вічність. Але ви знаєте, всі дні наші в книзі в Господа значені, коли ще ні одного із них не було. І тому я виражаю глибокі співчуття для вас, дорога родина, для брата Івана, для дітей, для всієї родини Голубів. Брат Саша Голуб – це член нашої церкви, наш служитель нашої церкви, Оксана так само, Герасимо. І тому ми сьогодні прийшли не теж проповідувати, не час сьогодні проповідувати, а щоб сказати, ми з вами, ми співчуваємо вас, ми благословляємо, ми молимося за вас, ми любимо вас, дорогі мої. Коли Саша сказав про те, на нашій братській весті, що його сестра захворіла, ми гаряче щиро молилися. Віра молилася і ця помісна церква, молилася за Струніна, але в Бога є свої плани. Я вам хочу сказати, дорога родина, Бог помилки не робить. Все, що робить Бог, Він робить досконалим образом. І ми читаємо пророка Єремія, каже, «Только я знаю намірення, яке має у вас, говорить Господь, намірення во благо, а не на зло». І той, хто Бог не заявляє, яке благо, дорогі мої, тому що його благо заключається в тому, щоб дати будущність і надежду. І ми кажемо нашим близьким рідним, які знали Господа, не кажемо прощай, ми кажемо до побачення. Амінь. Дорогі мої, ваша сестра вже вдома, ми ще в дорозі. І люблю казати, всі ми стоїмо в черзі, але ніхто не знає, хто за ким. І не знаємо, коли наше життя закінчиться. І ми кажемо Богу славу за те, що маємо надію. Ви чуєте, не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. Дорогенькі мої, ми маємо надію. І ті временні скорбі, страдання, нічого не стоїть з тою славою, яка явиться для нас, яка приготовлена для нас. Небо святе, де скорбі нема, болезні нема, розлуки немає, війни немає. Беззаконня гріха немає, де вічна радість і вічне лікування. Дай Боже вам, дорогі діти, внуки і вся родина, остатися вірними Господу до смерті. А Господь обіцяє, будь вірний до смерті, я дам тобі вінець житті. Ми, християни, самі щасливі люди на цій землі. Тисячі людей помирають сьогодні. Буквально недавно, ви знаєте, десятки тисяч за одну хвилину там в Турції, в Сирії. Але куди вони пішли? Ви знаєте, на Україні сьогодні гинуть тисячами людей, а куди йдуть, коли Бога не знають? І Господь каже, я не хочу смерті грішника. Но Господь каже, дорога в очах Господніх смерть святих Його. І то мене сестра ваша, мама ваша, дружина ваша, яка знала Господа, прийде час, і ми маємо надію на зустріч з близькими рідними. Хай благословить вас Бог, потішить вас, укріпить і поможе вам бути вірними Господу до кінця. І дасть повну віру на зустріч в прекрасному небі. Боже благословення всім вам. Амінь. Еще раз скажем слава Господу. Мы пришли к заключению нашего траурного служения сегодня на этом месте. От церкви нашей, брат Ваня, выражаем глубокое соболезнование для всей вашей семьи, для всего родства большого вашего. Господь с вами и не оставит. Слава Ему. Читаю короткое слово, и мы будем молиться Господу. Здесь терпение святых, соблюдающих заповеди Божии и веру в Иисуса. И услышал я голос с неба, говорящий мне, напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе, ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними. Жить в Господе, жить с Господом,
ходить с Ним и умереть в Господе – это великое блаженство, так говорит Святое Писание. И мы поклонимся Богу нашему, прославим Его за то, что Он открылся нам. И мы сегодня дети Его, народ паствы Его, которых пасет Господь на злачных пажитях. Слава Ему! Давайте поднимемся на ноги наши и поклонимся и помолимся Господу. Отец наш Небесный, мы благодарны Тебе. Ты дал нам еще один день на этой земле. Господи, мы благодарим Тебя, что в этом дне над нами было мирное небо. В этом дне Ты хранил нас. И мы могли сегодня быть на этом траурном служении и прилагать к своему сердцу слова надежды, слова веры и упования на имя Бога нашего. Мы благодарим Тебя за небесную Родину, которую Ты приготовил для нас, за новый чудесный Иерусалим, где не будет горя и слез. Слава Тебе! Хвала Тебе! Это Ты приобрел нам на Голгофе Твоими голгофскими страданиями. Мы благодарим Тебя, что кровью Твоей Ты омыл нас от грехов наших, и мы славим Тебя и благословляем имя Твое, ожидаем блаженного упования и явления славы великого Бога, который вскоре явится, чтобы взять святых Своих от этой земли. Господи, а пока мы на земле, нас окружают трудности, скорби, переживания, нужда и порой горе. Господи, мы молим Тебя, семью брата Вани утешь, поддержи, благослови, Господь. Пусть Дух Святой, пребывая с ними, утешая их и направляя стопы их к тому, чтобы они взирали на Тебя, начальника и совершителя веры нашей. Благослови все родство, которое есть сегодня в скорби, которое есть сегодня с надеждой взирают в будущее, что будет славная встреча. Благослови, Господи, пройти земной путь с упованием на имя Твое. Господи, мы благодарны Тебе за всех друзей, которые сегодня пришли в дом молитвы, разделить эту скорбь, поддержать семью. И мы благодарим Тебя и просим Тебя, воздай для каждого Твоим благословением. Мы благодарны Тебе, который позволил нам провести это траурное служение, Господи, и молим Тебя в завтрашний день, если Ты позволишь нам подняться с постели нашей, еще раз собраться на месте погребения, чтобы предать тело праху. Мы верим, Господь, Твоя благодеющая рука будет над нами. Тебе честь и слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Дорогі друзі, зараз буде представлена можливість всім, хто завтра не зможе бути, пройти от тут, возле гроба з тілом сестри Ніни, і ще раз подивитися на її лице, сказати слово соболезнування близьким і родним. Просим не сильно задержуватися, тому що час вже доволі пройшло. Вот так, как обычно, эти два ряда, и вот этими рядами выходить. У нас там есть в столе ящик, специально для пожертвований. Если вы хотели бы поддержать семью материально и что-то пожертвовать, вы можете опустить тот ящик, и мы все передадим для этой семьи в их поддержку материальную. Завтра похорон будет в Аурне. Mountain View здесь, вы знаете, где находится это место погребения, в 10:30 утра начнется там траурное служение прощальное. А сейчас мы словами благодати закончим собрание наше, и можно будет проходить, как я уже сказал, для членов поместной церкви расписание всех богослужений остается без изменений. Благодать
Господа нашего, Иисуса Христа, и любов Бога Отця, та єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. Да благословить всех Господь. Можно вот так вот проходить, друзья, здесь. Сейчас свою псалом немножко общий, а потом можно будет слайд-шоу снова включить, продолжение. Всі разом заспіваємо «Гора Сіон, гора святая». «264. Гора Сіон, гора святая». Гора Сіон, гора святая,
Братья, родные, где будут с нами петь песни славы тому Отца? Друзья, Сын и
тиши ночной, словно ангел у постели охраняла мой покой. Если мать еще жива, я счастлив ты, что на земле. Если мать еще счастлив ты, что на земле есть кому переживая помолиться о тебе. Когда было в жизни трудно, вспоминая те слова, мама говорила, как еще была жива. Если мать еще жива, я счастлив ты, что на земле есть кому переживая помолиться о тебе. Часто маму мы жалеем и не чтим, и помочь, когда ей трудно, старости лет не хотим. Если мать еще жива, я счастлив ты, что на земле есть кому. Если мать еще жива, я счастлив ты, что на земле есть кому переживая помолиться о тебе. Oh.
чуму.